Як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Це лише одна з прикмет, якими оповиті новорічні свята. Одні вважають це забобонами і переконані – усе найкраще трапляється неочікувано і всупереч планам. Інші ж приміток дотримуються. Які новорічні прикмети існують та чи варто в них вірити – у наступному сюжеті. Як рік зустрінеш, так його і проведеш. У цьому переконана дніпрянка Аліна. Тому дівчина добре знається на прикметах і ритуалах. Тож до зустрічі Нового року готується. Напередодні дівчина завжди купує ялинкову іграшку з символом року, аби його задобрити, та розщедрюється на нову сукню, щоб багатько обновок було. Сам Новий рік також є таке стандартне обичай – це написати бажання свої, які хотілося б виконати в наступному році. Вот такая карта желаний. Сохраняю ее себе и потом наблюдаю в течение года, как мои цели достигаются, мечты осуществляются. И также на второй бумажке пишу все, что я хочу забыть, вычеркнуть из жизни и сжигаю ее. Аби бажане втілилося у наступному році, важливо правильно скласти список бажань, наголошують астрологи. Найсприятливіші для цього дні – 31 грудня та 6 січня. Я називаю це список цілей, тому що коли ти прописуєш свої цілі, ти просто обязан под кожною цілею писать, что тебе нужно для этого сделать. Для того, чтобы это сбылось, в первую очередь нужно писать реальные цели. За повір'ям, аби весь наступний рік був здоровим, у новорічну ніч треба поставити в центр столу апельсини. А тим, хто хоче у 2022-му зустріти свою долю, на ялинку варто повісити іграшку у формі серця. Що стосується примет для того, щоб привлечь фінанси в свою життя в наступному році, в новогоднюю ніч, на праздничний стіл, під скатерть, положити либо денежну купюру, либо монети. А от психолог Максим Рауцький до таких ритуалів ставиться скептично. У прикметах є сенс, якщо людина в них вірить. Спирайтеся. Перш за все на те, що за своє життя ви несете відповідальність особисто. Жоден ритуал, жодне закляття, жоден талісман все одно не надасть вам дійсної підтримки. Тобто тільки ви, тільки ваша мотивація, тільки ваша відповідальність, звіт перед собою – єдиний найсильніший талісман, оберіг і мотиватор. Тож вірити у прикмети чи ні – вирішувати вам. Проте єдине, у чому сходяться і астрологи, і психологи – треба не лише мріяти, а й діяти. Тоді все загадане в новорічну ніч справдиться. Марія Требушенко, Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий».